Через тиждень у Черкасах «Автанділ» проведе четвертий захист титулу інтерконтинентального чемпіона. Його суперник – досвідчений боксер з Узбекистану Куванич Тойгонбаєв. Він має свої козирі, які можуть принести йому перемогу. Він опитний, дуже хороший боксер. «Автанділ» буде краще, я так думаю, треба бити. Автанділ Хурцидзе – один із найяскравіших боксерів промоутерської компанії «Братів Кличків». Він вміє дуже вправно використовувати свої переваги та миттєво реагувати на дії суперника на ринзі. Через це швидкий і влучний Хурцидзе отримав своє прізвисько «Торнадо». Я здивлявся, я в формі, я готуюся добре. Були в мене опитні спаринг-партнери, ми готуємося вместе, я готовий. Автанділ впевнений, що і цю свою перемогу святкуватиме традиційно. Грузинське віно, хачапури, шашлики. А з недавніх пор українська горілка, так? Грузинські танці. Організатори події підготували ще один сюрприз. Цього дня відбудеться поєдинок екс-чемпіона світу на півсередній вазі Юрія Нужненка, після чого він вирушить до Італії боротися за вакантний титул чемпіона Європи. Тому поєдинок у стінах Палацу спорту «Будівельник» дуже важливий. Постараємося зробити, щоб бой був цікавий і закінчився він положительно в нашу сторону. Положительно в плані, щоб суперник вклався на накриття рінгу. Тому приходьте, підтримуйте. Вартість квитків від 50 гривень. Їх уже сьогодні можна придбати у будинку торгівлі на першому поверсі та у касах Палацу спорту. У прямій трансляції бої можна буде побачити на телеканалі «Мегаспорт» наступної п'ятниці. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, Віка, новини.